Партнер трансляції – компанія «Веставтохаб». Духовна абетка в ефірі 12-го каналу. Мене звуть Марія Вавренюк. Вітаю вас. Тема нашої розмови сьогодні – кінець світу, варіанти розвитку подій та що про це каже Біблія. Долучайтеся до нашої розмови. Для цього телефонуйте за номером 063 12 12 012 або ж пишіть свої запитання на нашій сторінці у Фейсбуці. Разом зі мною сьогодні ігумен Никодим Смілий. Вітаю вас. Слава Ісусу Христу. Слава Нікі Богу. Отже, Никодим, ми маємо таку ситуацію нині, яка сприяє обговоренню цієї теми. Власне, як ви ставитеся до таких розмов і чи чекаєте, власне, кінця світу? Як не дивно, але як священник, то десь в якійсь мірі ставлюсь позитивно. Тому що Священне письмо говорить, що якби б знав господар дому, в якій годині син людський прийде, а якби б знав господар дому, в якій годині прийде злодій, то не спав би, от, і чекав би, щоб його не пограбували, щоб не підкопали його дому. От. І це мова про те, що от, якби б людина знала, от, чому апостоли коли запитували, коли буде кінець світу, от, то всі б тоді були б готувалися, жили якимось би покаянним життям, от, тому що от має прийти Господь, має бути страшний суд, а от в такому плані. Тому ці розмови, можливо, вони будуть спонукати до того, що люди трошечки схаменуться, якось передивляться свої відносини з ближніми, передивляться моменти негативні, які бувають в їхньому житті, можливо, щось захочуть виправити. От. Але питання кінця світу, ну, ми бачимо, що от навіть в Священному Писанні воно постійно звучало, воно постійно стояло, людям було цікаво, коли ж буде кінець, тому що не всі розуміли, що цей світ є недосконалим. Тобто так, він є прекрасним, як творіння Боже, але, на жаль, через людську діяльність в ньому дуже багато є зла. І тому от Господь, який хоче в кінці кінців навести порядок, щоб тут було запанувала справедливість і мир, от має бути той кінець. Тільки завжди в певні історичні моменти люди задавали собі питання, коли ж буде кінець? І апостоли, вони питали в Христа, що скажи нам, відкрий. Господь ясно каже, що ніхто не знає, тільки знає Отець. І той, кому Отець хоче відкрити. От. Можливо, так моя думка, що кінець світу, він вже був би набагато раніше, давним-давно відбувся апокаліпсис, але Господь по своєму милосердю дає нам постійно можливості для того, щоб ми якось виправилися, якомога більше людей спаслось благочестивим життям, виправленням своїх помилок. І Господь його відтерміновує. Але от через якісь такі от моменти нагадує, що все-таки це час настане, це буде цей момент. І тому, люди, задумайтесь і подумайте, як ви живете, на якій ви стороні. А от що каже Біблія, власне, чому має настати цей кінець світу? От, чи є таке пояснення? Для чого кінець світу? Тому що ну, говориться в Писанні про те, що настільки гріх буде ну, розвинутий, примножений, що далі вже ну, просто існування цього світу воно буде нелогічним і недоречним, бо буде зло. Навіть Господь каже, що створю церкву мою, і врата пекла її не подолають. Тобто церква вона постійно буде в боротьбі. От, і ознаки кінця світу, от ми чуємо в Апокаліпсисі, я не Слово говорить, що коли сонце померкне, і земля не і місяць не дасть світла свого. От. І одні богослови, ну якби одні люди трактують це якби з такими дійсно природними катаклізмами, що погасне сонце, от, місяць перестане давати світло. Але богослови іншої школи вони говорять, що тут духовне таке трактування. Що таке сонце? Для нас, християн, сонце – це Христос, сонце правди.
місяць символічно, він сам не світить, але він відбиває сонячне світло. Тобто місяць в цьому контексті – це є церква, яка відбиває, світить, вчення Христа дає людям. І от коли настане період, коли сонце померкне, тобто образ Христа для людей перестане бути авторитетом, вони відвернуться від Христа, а місяць не дасть світла свого, тобто церква перестане вже якби виконувати цю спасительну функцію, ну, перестане бути для людей тим авторитетом, от, і люди так само, от тоді це вже будуть явні ознаки, тобто вже тоді буде, не буде моральних якихось принципів авторитетів. От ми зараз частково бачимо, як це починає потрохи відбуватися в світі, да, коли там різні гріховні речі проникають в суспільство, і суспільство починає називати це нормою. Якби це не було, можна привести аналогію з цим содомським гріхом одностатевим. Ми ясно знаємо, що кінець світу буде, ну, світ спалений вогнем. І в Старому Завіті ми ясно знаємо, що вогнем були спалені міста Содом і Гомора. Тобто за гріх, який в них був. Тобто таким чином, от, через оці такі гріхи світ, тобто через глобалізацію, через те, що цей гріх, от, і багато інших гріхів стануть нормою, от, і люди будуть цим жити, для них не буде авторитетом ні Христос, ні церква, от, можливо, от таким чином. Тобто ми бачимо багато таких от натяків, багато от таких слів порівняльних, от, і причиною є той же гріх. Тобто от Господь через примноження гріха, навіть говориться, що при кінці світу настільки буде важким життя, нестерпним для християн віруючих, що Господь каже, навіть укорочу дні. І от зараз багато хто каже, ми можемо почути, що час летить, от якось раніше довше він йшов, а зараз дуже швидко час проходить. Про це теж в Священному Письмі сказано, щоб не було нестерпно терпіти оці всі такі нещастя, пороки і оцей гріх, який відбувається довкола. Господь навіть оце робить, відчуття людини, коли час стає коротшим і швидкоплиннішим. От, це ознаки, ну, близько. Але коли точно буде, ми не знаємо, от, а причина тому, от той же гріх і те, що людина вже просто перестане з ним боротись, опустить руки, і тоді вже прийдеться закінчувати, вимикати світло. На ваш погляд, зараз людство якось бореться з цим гріхом? Ну, ми знаємо, що перед знищенням Содома і Гомори Авраам доганяв старозавітню трійцю кілька раз і питав, чи через, ну, певну кількість праведників Господь не змилується над тими містами. І Господь говорив, що там і через 30 змилується, і через 20 там, і через 10 говорив, що змилується. Тобто, допоки будуть праведники, допоки будуть люди, які моляться, каються, просять за себе і світ, допоки от Господь буде терпіти і буде відтерміновувати, так мені здається. От є один уривок з Біблії. Прийдуть скрутні часи, коли жити буде дуже важко, бо люди будуть самолюбними, грошолюбними, неслухняними, позбавленими самовладдя й агресивними. Не любитимуть великодушності, люди любитимуть задоволення, а не Бога. Так. Якщо так подумати, то це можна застосувати до дуже багатьох періодів існування людства. Так, тобто абсолютно. Невідомо, коли межа вже буде досягнута. Ось. Ну, воно в різні часи, от люди говорили, що от уже. Римська імперія, вона теж була розбещена, і успіх християнства був саме в тому, що настільки погрязло в гріхах суспільство, що християнство давало нове оце ковток чистого, свіжого повітря, віри, надії на спасіння, і мало такий успіх в імперії, бо люди вірили, бо бачили, що те все язичництво, воно не приводить до спасіння, до умиротворення, до того, до духовного щастя. І тому так от. І в інші періоди ми теж бачимо, ну, були царства, були от, процвітали, потім занепадали, потім воно так відбувалося. От, то воно так і є. Чи треба якось готуватися до кінця світу? Ну, християнин, він повинен бути готовим кожен момент. Чому апостоли говорять, що безперестанно моліться? Чому ченці в монастирях служать полуношницю?
є таке богослужіння, воно в деяких монастирях служиться опівночі, от, в деяких зранку дуже рано на світанні, от, і там такий є піснеспів: «Ось жених гряде опівночі, і блажен муж, що його застане він несплячим, недостойний якого знайде недбалим. Гляди, душе моє, сну не піддавайся, щоб на смерть не було тебе віддано». От, це дуже таке прекрасне богослужіння, воно дуже багатьох заставляє задуматись, особливо коли вночі, от, про життя, про буття, от, про кінець. Тому ми повинні бути готові завжди і постійно. О, не може бути такого, що я десь потім, от, вийду на пенсію, я там буду думати про кінець. Кінець світу – це як і смерть. Тобто він може, тільки смерть в кожного індивідуально несподівано приходить, а кінець світу і несподівано для всіх прийде. От, і Господь тоді всіх, і мертвих, і живих, покличе до відповідальності. Тобто воскреснуть мертві, от, а потім, як апостол Павло каже, ми, що лишились живими, от, підемо на зустріч Господу у повітря, і будемо на суд судимі, і Господь тоді розподілить, куди, кому і як. Як має відбуватися цей суд? Це якось описано? Тому що багато хто уявляє, що там буде одна сторона, друга сторона. Ну, в Євангелії це все описано. Тобто, кому цікаво, може почитати. От, там дуже в багатьох місцях апостоли записували. І Господь казав, говорив про своє друге пришестя. Мусульмани теж, вони вірять в те, що буде друге Христа, що Христос прийде, от, судити живих і мертвих. Тільки вони Христа як пророка визнають. І от прийде Христос, друге пришестя Христа, от, тобто буде кінець світу і пришестя Христа, тобто воно знаменується кінець світу пришестям Христа. І тоді буде страшний суд. Тобто, ну, для християнина це не страшно в контексті того, що от, ну, кінець світу, все закінчиться, да, просто вимкнеться світло і все зникне. Ні, настане кінець світу, світ як такий матеріальний буде знищений, от, а після того буде страшний суд, і Господь розсудить, кому де, хто що успадкував, і тоді буде вже нове життя, життя в Христі з Христом, от, в Царстві Небесному. Тому люди просто наші звикли, я також, уявити, як це на практиці має відбуватися, практично. Ви можете якось це описати? Як я можу? Знищується, ну, от, знищується нехай планета, галактика. Ні, ну ми ж муситимо десь жити, воно все залишиться, тільки буде інший новий світ, от, але в тому світі ми будемо вже тими людьми, новими людьми, не такими, які зараз. Тобто ми будемо такими, як до гріхопадіння, яким був Адам і Єва. Тобто наші тіла, вони будуть одухотворені, не такі матеріальні. Оце ті кожені одежі, які нам було дано, коли був вигнаний з раю чоловік, які тліють, які от розсипаються. А це нове тіло, воно не потребуватиме ні їжі, ні пиття. Тобто, ну, це от, оце наша та душа, внутрішня людина, от, воно буде жити. Це, ну, важко пояснити з фізичної точки зору, ну, але зараз багато науковців доказують, що, ну, це матеріальне тіло, що це не тільки от воно живе, що в ньому ще є оте начало, той дух, який животворить. Так, коли от дух покинув тіло, тіло тоді стає просто от, ну, землею, залишками. Тобто, поки в ньому є дух, поки воно і живе. От. І, власне, той дух, оце наша внутрішня сутність духовна, от, оце буде жити. От, і то. Тільки воно вже тоді не буде потребувати тих матеріальних таких речей, які нам потрібні тут. Тобто, в контексті того їжі, пиття, от, якихось там інших задоволень, там, сну, там, от, того всього. То от, можна от собі це уявити, що це будуть літати душі? Я не знаю, чи будуть вони літати, от, це так більше в фільмах показують, що вони там літають як привиди, як це, може будуть ходити, от, ми, ну, до кінця ми не знаємо, от, але от приблизно в Христа питали, да, там багато є випадків в Євангелії, де в Христа питали, як буде, от, і питали там про жінку, що помер її чоловік, в євреїв була традиція, щоб якщо помирав чоловік, а в нього був брат, жінка залишалася вдовою, він міг її взяти собі за дружину, щоб відновити потомство брата. Ну, і він мав піклуватися про них і про потомство. Ну, це древні такі звичаї, для нас, можливо, де в чому дивні, але це ті семітські скочових тих племен, що як вони подорожували, щоб вижити, для виживання роду, нації, так треба було, напевно, тоді. От.
І вони, садокеї, вони ловили хрисантом. Шукав, взяв один брат, не вийшло потомство, помер. Другий брат взяв її за дружину і теж не залишив потомство і помер. І так сім братів мали її за дружину, померли, потомство не залишили. Але от коли всі померли, потім і жінка померла, то коли воскреснуть, чиєю жінкою вона буде? От, по закону. Ну, вони мали на увазі жінкою в плані цьому такому матеріальному, тобто дружиною, яка має там по супружеський долг виконувати, з ким вона мала б якби жити. Але Христос тут говорить, каже, ну ви не розумні, що ви не знаєте, каже, що по воскресінні не буде вже такого того, що не потребуватимуть ні їжі, ні пиття, ні супружеських оцих обов'язків. Тобто житимуть люди, як от брати, як от одна така велика сім'я, от в цьому плані. Тобто Христос це все розказує, розтлумачує. Певні моменти він привідкриває. Але от самого такого, коли точно і як там, до цього не буде то, що буде, тоді побачимо. То, що от, ну, а для чого це знати зараз, от як? Все одно ти нічого там не зміниш і не підготовишся. Да? Своїми подушками ти туди не прийдеш. От із скринею своєю ти там, от яким тебе Бог створив, яким ти прийшов в цей світ, таким ти там і будеш. Там не потрібно того всього. Тобто туди треба йти тільки з чеснотами. Чому не слід бояти? Ну, боятися слід тільки в тому випадку, якщо ти людина, яка ти невіруюча, яка живеш не по закону, от, грішиш свідомо, зневажаєш Бога, от тоді, казав один французький фізик, каже, якщо, каже, я віруюча людина, от, і він каже, ну як ти можеш бути віруючий, якщо ти науковець? Каже, ну якщо Бога немає, то в принципі я не втрачаю нічого, що я був віруючим. Але якщо він є, а я не віруючий, то я втрачаю все. От, так і тут. Якщо людина не віруюча і вона стане перед Богом, ну Господь скаже, що я тобі давав стільки часу, а ти нічого не зробив. Чому? Хоча милосердя Боже, воно настільки не описуємо глибинне і важке для розуміння, що ми не знаємо, кого як буде судити Бог. Тобто я можу говорити тільки для себе. Коли там московський патріархат дуже бере так ревно судити, от, хто попаде, хто спасеться, хто не спасеться, от, ну, то вони вже на себе беруть такі обов'язки Бога. От, і суддів. Я знаю, що Господь взискує строго, але милість його безгранична. От. І він буде кожного старатися спасти, наскільки це буде от, можливо, ну, залежати ще від людини. Так, от, що про московський патріархат і тих, хто ним керує у Москві, ми ще поговоримо трошки пізніше. Але от якщо узагальнити от, цей новий світ, тобто можна собі уявити, що це такий простір, де немає, напевно, якихось меж, і люди без тіла, але якось душі їхні будуть там знаходитися. Не буде ні родинних зв'язків, ні якоїсь структури влади. От цього, ні, ну свідомість буде, ми будемо розуміти, що це наші рідні, що це от, тому що от ми теж бачимо в іншому місці, що один із цих багач і Лазар притча, то багач просить Царства Небесного, що поможи мені повернутися, сказати братам моїм. Тобто свідомість, пам'ять, родина, вона буде залишатися. Ми не будемо як чужі люди просто такі. Тобто ми це будемо пам'ятати, все тільки не буде в нас оцих всіх потреб плотських, от, тілесних, які нам ну, всі, от, в житті, в родині, в сім'ї в нас були. От, тобто. І все, ми будемо жити просто без цих потреб. І радіти тому, що ми з Богом, що ми от, в цьому світлі, от, в цій благодаті, в присутності Бога, от, відчувати Його присутність, тепло. От, і це буде найвища от, радість і щастя. Тобто християнство передбачає, що кінець світу – це не такий от, власне, кінець, ну, можливо, кінець земного життя, але перехід до Царства Божого, ще кажуть. Ну, він страшний буде сам по собі, як кінець. Того, що ми не знаємо, чи це, можливо, буде виверження вулканів, це може бути, чи це впаде якийсь метеорит, чи це буде якийсь катаклізм інший, чи це, можливо, буде та ж ядерна якась катастрофа, от, коли ну, от все це згорить, якби. От. Інші говорять, бо слово, що це треба розуміти духовно,
воно. Він говорить, невже от ви думаєте, що будуть літати архангели і будуть взривати бочки з соляркою там чи ще там? Тобто ні. Ну, тобто це буде духовне переродження, вогонь там трактується зовсім по-іншому. От, і відновлення оцього духовного зв'язку, от, нова людина от буде, якби це. Ну, різні є такі от думки, але всі вони до того, що має бути після оцього кінця, має бути оновлення духовне повністю світу і суспільства. В це царство Боже мають потрапити тільки ті, кого Бог якби виправдає на цьому страшному суді? Тобто, ну, можна так думати? Ну так, так. Тобто, хто жив от, праведно, от, ті, хто так само, от, ну, або задавали питання, як же ті, хто не чув про Христа, не знав, то апостоли говорили, що ті будуть моральним законом судитися. Тобто, все одно у всіх інших культурах, народах є чітке поняття добра і зла, тобто розмежування. І там буде так судити Господь. От. То, ну, Господь казав, що чекає муки. От, гієна вогнена, от, але ну, це більш метафорично, понятно, що це не буде ніхто нікого на пательні смажити, там смолою, як Котляревський писав, багатим і скупим вливали розтоплене срібло в рот, а брехунів там заставляли лизати гарячих сковород. То це метафорично, ну, в середні віки придумали, щоб людям пояснити, як це буде пекти, боліти. Насправді, це буде відчуття Бога залишеності, це буде такий нестерпний внутрішній біль, отаке от страждання, коли ти будеш усвідомлювати, що всі там, що не змогли, а ти от мав час і можливість, і ти от ні, ти не потрапив, і ти сидиш залишений всіма, от, і в тебе попереду вічність, не 20, не 100, не 300 років, а ціла все, нескінченність, ти просто от залишений в тому якомусь такому середовищі, де нікому не потрібен, і це буде дуже важко. Цей от зубний біль, от він болить, і тобі хочеться часом голову відірвати разом з тим зубом, от, але ти знаєш, ти пішов до стоматолога і тебе полікували. А це буде внутрішній такий біль, який буде отнити всередині, ти будеш перед очима проходити постійно от твоє кадр твого життя, як ти жив, що ти не зробив, що ти міг зробити, чому ти. От, от десь приблизно це таке, я думаю, буде страждання. І навіть цього буде достатньо людині для того, щоб от це його існування було нестерпним. Якщо ще говорити про те, як власне це відбувається, то є така цитата з Біблії, пишуть, небо з гуркотом пройде, а розпечені стихії розплавляться, і земля та діла, що на ній згорять. Як можете це прокоментувати, протрактувати? Ну, я ж кажу, ми не знаємо, чи це буде катаклізм якийсь. Тобто воно, ми ж бачимо, що коли бувають землетруси, як воно гримить, як воно все падає, руйнується. І говорить, чи це буде якесь виверження вулканів. Зараз кажуть, що в Америці Єлоустонський парк так нагрівається, що це ж кратер величезного вулкану. Якщо нічого не зроблять і він вибухне, то це буде кінець цій планеті. Тобто там зараз точка кипіння на болотах уже дуже висока. Вони пробують якісь свердловини там робити, щоб охолоджувати, якісь геотермальні станції ставити, щоб якось використати це все. От. Може бути таке, це досить реально. А може бути от дурачок, який в Москві, який сидить і зараз всім погрожує кнопкою. Тобто все, що хоч, може бути. На ваш погляд, не можу не спитати, настільки ця ядерна загроза чи ядерний шантаж реальні? Ні, ну раз ця зброя є, значить воно реально. От, просто єдине, що ми так звикли думати, що це такий собі цар, от він захотів, і що в нього прямо там біля ліжка кнопка, там де там та кнопка, що він там, чи як в Карлосона на пузі кнопка, що він натиснув і все бабахнуло. Тобто воно там, це ціла система, такий ланцюжок дій, який в будь-який момент може бути перерваний, бо не тільки в нього одного ключі. І так як мені пояснювали, що на певному етапі, тобто ну, глобальна така катастрофа, то зараз більшість говорять про те, що можуть така тактична, там ці що невеликі ракети, якісь там
вибухнув. Ну, воно реально, але кажу, такого от, якщо буде катастрофа, ну то от буде кінець світу тоді. Якщо буде просто там ці тактичні десь вони вдарять, я думаю, що ну для чого їм взривати, якщо їм ця земля самим потрібна, вони хочуть її завоювати. То підірвати, а потім що з нею робити? От, якщо тут буде радіація, добре, що от Чорнобиль, ну вже 30 років пройшло, і то вони окопів накопали, і що кажуть, підняли стільки тої радіації, що зараз наші науковці кажуть, не ясно, як вони далі будуть жити. Звичайно, що там все засекречене буде, там ніхто правди не скаже. Але от така ситуація, то я не розумію тоді, для чого їм то все. Ну і розумію то, що у відповідь їм же ж теж прилетить. А там же живуть, зараз їх нікуди не випускають, оті всі олігархи, ті всі політики, які поруч з ним. Тобто вони ж розуміють, що просто так, ну, безболісно воно не пройде. Це така лякалка. Була карибська криза теж, кажуть, момент був, що от тоді вже людство зрозуміло, наскільки це серйозно. Тому після того, я думаю, там все набагато ускладнилось, ці процеси. І тому... треба вірити Богу, дякувати Богу за кожен прожитий день, дякувати ЗСУ за те, що вони не шкодують себе і зараз йдуть вперед, от, молитися за них, от, і просити в Бога, щоб Господь дав нам ще можливості пожити, відновити це все після війни. От, то, що якщо Господь побачить, що нам це потрібно, і ми хочемо, і ми будемо дійсно це щиро робити. Дивіться, як війна наш народ згуртувала. Да, це трагедія, це... катастрофа, це біль, сльози, але всі схаменулися і взялися, і от допомагають. І це не так, як казали, ой, українці там трошки повоюють, потім то. Ні, до останнього наші все, що можуть, роблять, відчули себе народом і знають, за що ми боремося. Тобто, так, можливо, це треба було раніше пройти те випробування, от, але, можливо, раніше в нас не було б такої консолідації тих сил, от, ну, це, ну, тепер от бачимо, хто ми є, як ми є. От я тепер впевнений, що ну не може бути, не повинно бути кінця світу, того, що стільки добра і щирості от, в Україні народ жертвує, робить такі справи, віддає останнє, і взаємодопомога, братолюбство відкрилось, настільки от помагають одне одному, що Господь, в принципі, повинен дати нам ще шанс пожити в тій прекрасній, вільній, квітучій Україні. І в нас один коментар, пише Оксана, Путін не зможе захопити Україну військовим шляхом, тому зі злості помститься ядеркою. Це він і особисто так сказав? Така думка в Оксані. Ну це думка, то думка така, ну якщо нагнітати, то звичайно, що ми не знаємо завтра, чи прокинеться взагалі Путін. От, він сьогодні ляже спати, а завтра може нам оголосять, що його немає, що все. От. Диктатор помер, і вибачте, пробачте, давайте якось шукати, виводити будуть війська. Тобто, і говорити так, що от він так, ну, от, якби б ми були, Оксана була радником Путіна, ну, я би тоді це сприймав би більш насторожені. А так, як це просто особиста думка, ну, то ми можемо так само говорити, що от, чому би ні. Ну, я ще читала, пам'ятаю, були такі думки серед пророків, що перед другим пришестям Христа світом буде правити Антихрист. Чи можна от провести таку аналогію з президентом РФ і Антихристом, який править? Ну, Росія велика, але це не весь світ. Весь нормальний цивілізований світ, він повстав проти цього містечкового Антихриста і старається от допомогти нам подолати це зло, яке є. Тобто це містечковий примітивний царьок, який прокрався настільки, який охточив себе злодіями такими настільки, що навіть не зрозумів, що він попав в ту казку про голого короля. Вони вказали, що в них друга армія, вони казали, що в них така промисловість, що в них така космічна вся ця галузь. А коли ми зараз дивимося, а король-то голий. Гроші виділялися, тобто на паперах страшні, там трильйони виділялися рублів. Но ми бачимо, що зараз штрафують яхти за мільйони доларів, вілли в різних куточках світу. Ось де армія, де бабло, це яке страшне, бо по-іншому це не назвеш, бо гроші – це те, що копійки, це те, що наші рідні заробляють. А оці суми, от, це те, ну, страшні речі. Бо коли ти так думаєш, що на ці гроші можна було зробити, а оказується, що його нема. Оце зараз, ну, вони виїхали, зараз от не те, що в них є, от те сміття.
життя. Коли вони стикнулися з нормальним, серйозним, сучасним американським озброєнням, оказалося, що в них нічого немає. Ні промисловості, вони зараз хочуть ремонтні заводи будувати, ні зброї на складах, тільки те, що Радянський Союз напакував, оте вони вистрілили, то вони дрони в Ірану беруть. Тобто це ж така високотехнологічна космічна держава, тобто вони не могли розробити свого. Ну, відповідно, кажу, що це містечковий такий царьок, який прокрався, який в себе сам возвеличив, свита йому сказала кін великий, патріарх Кирил, який прихвостень, йому освятив його беззаконня своїм словом, от, тобто дав йому такий духовний карт-бланш, і він відчув свою безнаказаність, вирішив от погратися в імператора. Ну, але, як казав, колись імперії існували тисячі років, потім сотні, от, і десятки, ну, а зараз оця, його, бачите, він прийняв наші області в свою імперію в той час, коли наші відвоюють міста. От, ну, це вже весь світ сміється з цього. От, але вони з надутими щоками пробують доказати, що от вони правлять цим світом, і от знов цей світ буде двополярним. Ну, так не буде. Християнство передбачає те, що спасіння тільки в Бозі. Але не раз чули і від Путіна, і від Кирила таку риторику, що спасіння тільки через духовну єдність з Москвою, чи через таку ідеологічну єдність з Москвою. Тобто ніяк не можуть нас відпустити. Це, власне, єресь етнофілетизму. Коли от починають церкву притягувати в ці такі національні задягати рамки, що це церква для всіх, тобто не може бути. От вона адміністративно може бути відокремо, там окремою, самостійною в управлінні. От в Україні українська, в Польщі польська, тому що є мовні ознаки, традиції, от, кордони, зрештою, от, для зручності управління так от може. Но вона не повинна бути через оцю таку адміністративну окремішність стати закритою для інших людей, тобто для греків, для румун, для всіх тих, хто захоче туди прийти. Оце універсальність церкви, вона для всіх. От Візантійська імперія, вона існувала досить довго, найбільше проіснувала, але тільки того, що вони вважали себе от християнами, вони не ділилися на якісь такі ці, тобто вони були імперія Ромеїв, вони себе називали, але ти закономірно, якщо ти візантієць, ти ромей, то ти християнин. От. І тому так і зараз Україна національно, вони розподілилися, але християнин – це універсальна людина, яка повинна відчувати себе християнином, де б вона не була. Чи в Румунії, чи в Польщі, чи в Греції. І те, що зараз Москва робить, що тільки от в єдності з московським, ну це от той філетизм, який, на якому греки дуже попеклися в свій час. От, і зараз от Москва робить те саме. І, ну, теж воно довго, я думаю, це така ідея. Вже її засуджує Вселенське православ'я, бо просто коли воно було так містечково тут озвучувалося на парафіях в селах кулуарно, ну це було одне. Коли вони почали про це вже вголос заявляти, от якраз в контексті вручення Томосу, там, цього всього, ну, то це ви почали сказати, що хлопці, трошечки ви тут не праві, того, що, ну, є канони, є от, устав церковний, який говорить, що так не має бути. На страшному суді можемо припустити, яка доля чекає цих людей? Ну, кого Господь засудить, от, то він саме сказав, плаче скрегіт зубів. Людина без, тобто плач і скрегіт зубів – це метафора до того безутішності. Тобто велике горе, безутішність, тобто ти будеш плакати, от, скрегітати зубами, то що ти в момент втратиш все. От. Маючи шанс і можливість мати, ти просто сам свідомо через занедбане своє життя, той відріз, який Господь тобі дав, замість того, щоб наблизитись, удосконалитись і заслужити, ти втратиш. От. Це буде біда. От. Ну, але кажу, це вже яких Господь буде судити справедливо. Там суд Божий, він набагато буде таким цікавішим, бо суд людський, він передбачає зовсім інші позиції, чим суд Божий. От. І ми будемо здивовані. А Іван Златоустий казав, що якщо я попаду в Царство Боже, то я здивуюся найбільше трьом речам. Перше те, що я попав, бо я недостойний. Друге,
що не побачу тих, кого впевнений був побачити там. Вони на показушно були там, а насправді всередині як гроби покращені. А третє, що побачу тих, кого навіть не думав. Тобто, які от ми собі своїм судом думали, що вони от такі-сякі, а насправді вони внутрішньо от служили Богу, вірили в Бога, і Господь їх приведе до спасіння. Того от казати, що ми впевнені, хто, як, от яким чином, хто точно, хто не точно, от, ну це... Нас ми чого? Ми живемо постійно в покаянні. От там протестантські конфесії, вони там от покаявся раз, посповідався, і от він уже все в Царство Боже він потрапив. Але я кажу, я не вірю, що вони, ну якщо вони не грішать там десь ділами, то в думках от не приходять якісь помисли. А Господь казав, якщо ти в думці от подумав, то ти вже согрішив. То як ти покаявся, потім в думках знову нагрішив і як. От. Тому ми постійно, от православні християни, от католики, ми от покаяне життя в нас от від свідомого і до смерті. Ми стараємося навіть на смертному одрі посповідатися, прийняти святі Христові тайни, щоб з чистою душею от на зустріч Богу піти. Того, що ну, це дуже важливо. Ну, вже ті, хто досконалі, вони не грішать от так от свідомо, а з думками борються, з іншими такими якимись от пороками, які таким простим людям навіть вони про то не задумуються. От Григорій Богослов казав, що насчет помислів на рахунок, то казав, він їх порівнював з воронами, і казав, я не можу воронам заборонити літати в мене над головою, але я можу не дати звити в мене на голові гніздо. От, то так і з помислами боротьба. От, і це постійне вдосконалення людини, вона якщо не ділам, потім бореться з помислами, а вона стає досконалою, тоді вона от попадає в Царство Боже. Галина запитує, навіщо Богові знищувати світ, який він сам створив? Бог створив світ досконалим. А людина, дивіться, що з нього зробила. Тобто Бог уже нищить те, що якби зіпсоване, от, змордоване, знищене. Людина через от свої бажання, от забаганки, вона, от, дивіться, скільки сміття, скільки от надр знищено, лісі того всього. Тобто це вже не той світ прекрасний, який був створений Богом, який людина в ньому жила в гармонії. Тобто ми під себе робимо його комфортним, от. Але тим же самим наносимо багато шкоди от іншій частині землі. Тобто тут нам комфортно, а там вже хай хоч трава не рости. От. І так багато чого. І тим більше, що тут мова йде не стільки за знищення природи і того всього доброго, скільки за знищення людства, як того, яке от в кінці кінців воно впаде повністю от в гріх і вже ну, не те, що не зможе, не захоче от, щось робити для свого спасіння, для виправлення. От і все. От ще знаємо, що в Біблії, власне, йдеться про те, що перед цим кінцем світу будуть відбуватися різні події, і одні з них – це війни. От так і пишуть, що постане народ на народ і царство на царство. То чи можемо ми ці події, які відбуваються нині, от припустити, що це може бути? Це? Ні, того, що ну, були війни і страшніші, і кровопролитніші, світові війни, де гинули мільйони, де знищувались цілі народи. От. І просто зараз ми з цим стикнулися особисто. І для нас це страшно, і для нас це як, в контексті ну, біда, значить, на планетарному масштабу. От. Але було і сильніше, і люди думали, от, що колись думали, що імператор Нерон, християни думали, що це антихрист. Бо він гоніння влаштовував і знищував їх. Потім, що Гітлер – це антихрист. От. Нас говорили, що Сталін – антихрист. Тобто кожен такий лідер, який себе от настільки дискредитує, ну десь в простонароді от, люди зразу його от, кажуть, от напевно це вже антихрист прийшов, того, що ну, настільки зло, як таке може бути, як людина може це все продукувати. Але ну, в апокаліпсисі ми знаємо з описі, де там трошечки по-іншому все буде. От, антихрист навпаки об'єднає всіх, згуртує. От, тобто, ознакою перед тим будуть війни, а коли прийде антихрист і це, то все примириться, все буде добре, всі навпаки будуть так якби. От. А що далі? А що далі? От, якщо все буде добре? А далі він почне ну, шантажувати той вимагає, щоб йому присягнули, щоб людство зреклося Бога.
От, жило в своє задоволення. От, і там, то. Ну, це книга «Апокаліпсис», вона дуже складна для трактування, тобто її навіть більшість богословів старається так. Тобто вона от є написана, от Ян Богослов так сказав, а брати її, тлумачити от прямо так, як є, ну, дуже складно, бо там настільки багато таких алегорій і символів, що можна дуже так от зайти в такі дєбрі і наговорити того, що не треба. Тому от, і просто читають, ну, от буде так. Але от ми бачимо, що війни, там от і голод, посухи, давно було голодомор, який був у нас, от, бо там казали, що один із ангелів оцих вісників апокаліпсису, що це буде голод, буде смерть. Ну, голод був тоді в Україні, на Поволжі, на інших регіонах. Ну, зараз голод в Африці, ми знаємо, що теж там голодають люди. Ну, але де межа от того, де, наскільки це має бути голод? Чи тільки регіонально десь, чи це десь, ну, цілий світ буде мати нестачу в цьому, і це буде ознакою? Ну, кажу, то воно написано, але його дуже важко трактувати, як воно буде. І коли саме от прив'язати його до цього чи того місця, от. Тим більше, що нівелює все це, от, ну, не то Богослов пише, апостоли пишуть, що, ну, буде, ну, десь от воно. То. Але Христос сказав, що... А про час той ніхто не знає ні дня, ні години. А от, власне, багато хто намагається передбачити, коли ж це буде, якщо там навіть в цій же Вікіпедії подивитися, то там ось такий список дат кінця світу вже багато разів. Ну, 12-й рік був, календар Майя в нас закінчувався. Ми тоді всі так переживали. І фільм був знятий про там 2012-й, да, от тоді. І все. Ну, мені здається, що це просто грають на таких страхах людей. От, газети, тиражі розкуповують, книги, от, купують, кінематограф собі. Нас звикли, от, День Валентина, то от, заробляти на от, критках, на квітках, всяких ведмедиках. От, тут теж, от, ага, є попит, значить на цьому треба його роздути, розкочегарити, і тоді на тому знайти можливість, як можна заробити. От і все, тому тут кажу, я думаю, що воно самої такої, кажу, християнин, він не повинен переживати з цього приводу. Якщо він християнин, тобто, якщо він регулярно приступає до таїнств, якщо він старається жити християнським життям, то чого боятися? Зустрічі з Богом? Ну, стидно буде за гріхи все, але якщо ти старався жити, ти станеш перед Богом. Скажи, Господи, я старався, от як міг, а ти вже скажи, як то. А якщо ти от безрозсудно також шалтай, ну тоді це не треба робити паніки і обзвонювати всіх. От зараз такий сьогодні заголовок в передачі цікавий. Зараз багато хто в телевізорі сидить і годину нас дивиться. А після цієї передачі скаже, ну вже пізно, вже треба лягати спати, вже нема коли навіть в вечірній молитві ви прочитати. І скажуть, що, тобто, на передачу, щоб розвінчати страхи і переконатися, час знайшли, а щоб помолитись, подякувати Богу за сьогоднішній день, попросити за завтрашній благословення і продовження життя для себе і всього світу, ну, я стомився, часу нема, мені завтра на роботу. От, якби це, знаєте, це так, як в газеті пишуть, що завтра кінець світу, але програму телепередач на тиждень ще друкують. От, так і в нас. Люди бояться, ай-яй-яй, але нічого не роблять. Тобто замість того, щоб стати і щось почати робити, то в нас от будуть позвонять подружці ще зараз, там ще комусь, ой, я чула, ой, я бачила. От, але щось робити, діяти, оце дуже, на жаль, печальна така статистика в цьому плані. От, це так пророк Іона, коли мало бути знищене місто Ніневія, от, він був впевнений, що народ не покається. І от він що казав, хто мене там послухає? Це настільки от, там вже беззаконня. Господь казав, іди, от, ти мусиш піти. І він тікав, його тоді рибина проковтнула. І ще там, і він проповідував. От. Але народ почав каятись. От як не дивно, але нінівітяни сприйняли слова. Хоча на той час це такий був своєрідний Нью-Йорк, мегаполіс, Ніневія, місто. Там кілька, по-моєму, сотень тисяч населення було на той час, це 8 століття до Різдва Христового, тобто уявіть собі. І він проповідує, там
Люди дуже сильно покаялись, там піст тримали і люди, і худоба навіть наложили все. От. І вона таки думає, ну, яке там вже там покаяння, вже вони це. Він собі сів на горбку і чекав, що Господь все-таки знищить те місто, бо він не вірив, там, що вони настільки щиро покаяться. От. І ну, історія говорить про те, що там виросла така гарбузина з широким листям, він під нею сів в холодку і чекав дивитися згори, як же ж буде знищено те місто. От. Але враз припекло сонце, той гарбуз всох з тим листям, і він дуже розчарувався, що от тінь пропала і вже припікає, йому ж треба побачити, він чекав. І Господь йому сказав, що от, то тобі шкода от того куща, того гарбуза, якого ти не садив, не поливав, не доглядав, а не шкода отого цілого міста, людей живих, які там живуть. Я тебе просив, щоб ти йшов, їм проповідував покаяння. Як ти от можеш сидіти і чекати, що я їх знищу, от, тих, кого ти, в принципі, не родив, не ростив, не доглядав, от, а ти отак шкодуєш за тим арбузом. Так і тут. Ну, Господь милостивий, він, я кажу, я, ну, моя особиста така думка, що насправді кінець світу міг би вже бути давним-давно. Але Бог нам дає можливість от, покаятись, переглянути от, своє життя і щось змінити. От. В його силах в будь-який час от, тако. І все. Але він кожного з нас любить і хоче, щоб кожен з нас максимально наблизився до спасіння. От, і так. Отче Никодиме, а церква якось бере участь в тому, щоб якось більш проінформувати людей, власне, щоб люди трошки глибше думали в цьому напрямку? На кожній проповіді ми говоримо про те, що треба на кожному похороні, щоб це персональний кінець світу в кожного буде свій. От, хто не доживе до кінця такого, то кінець світу для кожного – це смерть. Ви помрете, от, і це подумайте, того, що от, завтра може для вас, для когось не настати. От, ти десь живеш і... От, то постійно про це місія церкви говорити. Але от кажу, коли на цю місію церкви просто люди скажуть, та ви тут говорите, скільки там, а хто з вас там був, от зараз дехто там часом каже, а ви там були, а хтось звідти прийшов, а хтось знає. Оце вже ті ознаки, коли місяць не дасть світла свого. Тобто це світло віри, воно буде меркнути для людей, люди вже не будуть його хотіти бачити і тоді буде. Ну, але ще поки що багато людей стараються, от, і слухають, і якось от, приходять і до покаяння, і сокрушаються, що може десь і не виходить. От, то, що вроді стараюся, про спасіння говорити легко, от, сидіти навіть зараз, от, розказати, що от, треба. А от взяти себе, заставити і робити, і жити, ну, тут трохи ну, важко. Якщо говорити от про цей такий кінець світу, то, на вашу думку, ось ті події, які відбувалися, ці війни, і те, що зараз відбувається у нас війна на території нашої країни, ось ці всі гріхи, наскільки людство наблизилося до того початку кінця? Ну, я не знаю, війни ж завжди були. То казати, ну, наскільки нові. І 2000 років назад, і раніше, і єгиптяни воювали непогано, і казати, що от кінець, ну, наблизились чи не наблизились, пройшло вон тисячі років, а от світ існує далі і розвивається, і стає навіть кращим іноді, от, ну, в плані такому розвитку. От, і іноді війна сприяє тому, що розвиваються технології. От, ми завдячуємо тому нашому сучасному світу технологіям, саме двом світовим війнам, то що розвивалася ця вся індустрія, промисловість, в першу чергу для армії, а тоді вже воно, тобто, ну, казати, що тоді, ну, що є зло, що є благо, звичайно, смерть – це убивство, це є зло, от, але десь в тому злі завжди знаходяться якісь навіть от плюси потім. Звичайно, горе, воно непоправне, то, але, ну, щось от є. Ну, для нас, от, свідомості, я думаю, що більшість із нас, ми з вами говорили напередодні, тоді ми не вірили до останнього, що буде війна. Ми так надіялися, що це все, ну як так? І десь же ж в глибині душі ми пам'ятали, скільки там ті русські нам розказували, які ми брати, які ми там, ну просто, ну такі вже ми брати, що просто. І тут брати прийшли нас вбивати, нас нищити, гвалтувати. За що?
От говориться. Тобто, напевно, що ці події, вони теж добре повпливають на нас. Ми будемо знати, що крім нас, ніхто нас не захистить, нікому не потрібно. Ми повинні надіятися тільки на Бога і на себе. От. І тоді, можливо, у нас вийде збудувати нарешті ту омріяну державу, про яку ми мріємо. От. Бо так ми були впевнені, що там Будапештські меморандуми, що там ті не дадуть, а ті, да там тільки ж прийдуть, позвонять, кнопки нажмуть, і це все буде. А от, оказується, що і в Європі ми чуємо зараз, не всі такі раді, що Україні так допомагають, бо комусь там газу не вистачає, чи ще там. Тобто, це все, ну, плюс буде тільки в тому, що ми будемо ще раз і ще все більше дозрівати до того національного розуміння, що якщо не Бог і не ми самі, от, то ніхто нам не поможе бути тим, ким ми хочемо бути. Дуже влучно ви сказали, надіятись на себе і на Бога. Отже, Никодиме, дякую вам, що завітали до нас на програму і за таке руйнування деяких міфів. Дякую за можливість донести правду Божу до людей. І дякую вам, гостем нашої програми сьогодні був ігумен Никодим Смілий. Традиційно у студії для вас працювала Марія Вавренюк. Бережіть себе, своїх рідних та нашу Україну. До зустрічі за тиждень. Партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».